Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Давно ми з вами не бачилися. Було багато роботи і я не мала змоги знімати відео, але обіцяю виправлятися. Сьогодні у мене для вас ідеальний рецепт хлібчика для сендвічів з смаком бейгл. В магазині теж можна купити хліб для сендвічів, але їсти його практично неможливо. Він не смачний, не корисний. І взагалі те, що приготовлено в домашніх умовах своїми руками, завжди найсмачніше. Цей хлібчик дуже смачний. Має хрумку скоринку та ніжну серединку. А ще смак бейгл. Починаємо! І перед тим, як почати готувати, напишіть в коментарях, з якого ви міста. Буде чудово побачити, звідки моя аудиторія. Дуже дякую! І традиційно показую джерело. Рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а детальний список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. Якщо ви не володієте українською мовою, то включіть субтитри і ви зможете подивитися відео на вашій рідній мові. Мені знадобиться 390 грамів пшеничного борошна, бажано взяти для хліба. Додаю 1,5 чайних ложки солі та все перемішую. Тісто можна замісити міксером, а можна і руками. Я буду міксером, тому що це швидше. В чашку наливаю 180 мл молока кімнатної температури, додаю 80 мл води, теж кімнатної температури, 18 грамів свіжих дріжджів або 6 грамів сухих, та 2 столові ложки меду. Мед бажано брати рідкий, тоді його легше перемішувати. Якщо тісто замішуєте руками, вода та молоко мають бути теплими. Сюди ж додаю 30 грамів розтопленого вершкового масла, воно має бути теплим, не гарячим. Та все перемішую. Як ви бачите, тут все робиться надзвичайно просто. Змішали сухі інгредієнти і змішали рідкі інгредієнти, а потім потрібно їх поєднати разом. В чашу міксеру насипаю борошно з сіллю, встановлюю насадку гак і включаю швидкість 2 із 10 можливих. Поступово тоненькою цівочкою буду додавати рідкі інгредієнти. Не треба спішити, потихеньку це все додаємо. І коли ви побачите, що інгредієнти поєдналися і в чаші міксера не залишилося сухого борошна, можна включати швидкість 4 із 10 можливих і продовжувати заміс ще 8 хвилин. Якщо руками, приблизно 15 хвилин після того, як ви поєднали інгредієнти. Повинно вийти дуже гарне, гладесеньке, еластичне тісто. Забула зауважити на початку відео, що якщо ваші дріжджі сухі, розчинні, то можна їх додавати зразу до борошна. Якщо сухі гранульовані, то їх необхідно розчинити з рідкими інгредієнтами, так само, як я показувала свіжими пресованими. Тепер мені знадобиться миска. Об'єм миски має бути разів в 3-4 більший, ніж об'єм тіста. Миску необхідно добре змастити рослинною олією, а також рослинною олією змастити і руки для того, щоб було легше округляти тісто. Я хочу вам сказати, що це саме той випадок, коли, торкаючись тіста, ви розумієте, що хліб буде ідеальним. Ті господині, у яких є досвід випічки, я думаю, мене зрозуміють. Тісто округляємо, ось так ось підгинаємо кінці донизу, і у нас виходить ось такий колобок. Тепер тісто необхідно тою стороною, що зверху, трошки обваляти в рослинній олії. Для чого це я роблю? Для того, що якщо тісто буде торкатися харчової плівки чи шапочки для душу, то воно до неї не прилипне. Закриваю і залишаю в теплому місці на 1,5-2 години. Воно має збільшитися в об'ємі в 2 рази. Мені знадобиться форма. Розмір моєї форми 23 на 13 і на 8 см. Форму необхідно чимось змастити. Я люблю це робити вершковим маслом, тому що вершкове масло дає хлібу дуже приємний аромат. Але, звичайно, можна використовувати і рослинну олію.
Мені знадобиться 3 столові ложки та плюс 1 чайна ложка посипки для бейгл. У мене ось така вже готова, але в описі під цим відео я напишу, як приготувати цю посипку самому, і ви зможете використовувати її для будь-яких хлібних виробів. До цієї посипки входить кунжут, мак, кмин, сіль, цибуля та часник. Якщо у вас нема можливості приготувати таку посипку, нема під рукою цих інгредієнтів, нічого страшного, беріть будь-що, що ви завжди використовуєте для посипки хліба. Форму ми обсипали, поки відкладаю в сторону. Пройшло 2 години, моє тісто добре збільшилося в об'ємі. І тепер натискаю на нього долоною, як роблю це завжди для дріжджового тіста, для того, щоб вийшов вуглекислий газ. Друзі, пам'ятаємо про те, що борошно у всіх різне, і, можливо, в когось тісто буде трошки липким, і таке може бути, але зупиніть себе і не додавайте зайвого борошна, тому що це, безперечно, впливає на структуру м'якушки. Робочу поверхню я трошки присипала борошном, кладу моє тісто. З тіста необхідно зробити прямокутник. Довжина прямокутника повинна бути як довжина форми для хліба. Довжина моєї форми 23 см і, відповідно, довжина прямокутника має бути приблизно десь така. Ну а ширина десь приблизно разів в 3 більше за ширину моєї форми. Тепер пласт тіста необхідно скрутити рулетом та добре закріпити шов. Хлібну заготовку кладемо у форму швом донизу. І дуже важливо добре її розправити, особливу увагу приділити кутам, для того, щоб хлібчик потім рівномірно гарно піднявся. Накриваю харчовою плівкою, вірніше, в мене чиста шапочка для душа, і залишаю в теплому місці десь на 1-1,5 до тих пір, поки тісто не дістане країв форми. Подивіться, тісто дістало країв форми, і тепер я включаю духовку і нагріваю до температури 350 градусів по Фаренгейту або 180 градусів по Цельсію. А тісту даю піднятися, поки воно не підніметься вище форми, десь приблизно на 2-2,5 см. За цей час вже нагріється духовка. Ну що, друзі, тісто піднялося над формою приблизно десь на 2-2,5 см. За цей час вже і нагрілася духовка. Мені знадобиться пульверизатор з водою кімнатної температури, збризгую поверхню тіста і посипаю 1 столовою ложкою плюс 1 чайна ложка посипки для бейгл. Буду випікати в нагрітій до 180 градусів духовці або 350 по Фаренгейту приблизно 35-40 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Хлібчик повинен бути таким рум'яним, темного кольору. Залишаємо відпочити в формі на 15 хвилин. Потім проходимо ножем і акуратно виймаємо хліб. Чому даємо охолонути в формі 15 хвилин? Тому що хлібчик надзвичайно ніжний і не треба його зразу виймати, щоб не пошкодити його структуру. Акуратно виймаємо з форми і перекладаємо на решітку. Даємо повністю охолонути приблизно 3 години. Друзі, хочу наголосити, що дуже важливо дати цьому хлібчику охолонути десь приблизно 3 години. Якщо розрізати його раніше, то завдяки тому, що м'якушка надзвичайно ніжна, вона може так збиватися разом і бути такою комкуватою. Ну і, звичайно, зіпсується вже весь хлібчик. Тому наберіться терпіння і дайте повністю охолонути. Хлібчик у мене охолонув рівно 3 години. Подивіться, він чудово нарізається. Бажано нарізати хлібчик ножем з такою пилкою. Друзі, зверніть увагу, яка красива, гарна, рівномірна структура у м'якушки цього хліба. Він надзвичайно смачний, особливо таку родзинку дає посипка для бейгл. Я вам дуже рекомендую її спробувати, приготувати. Я думаю, ви будете використовувати її не тільки для цього хлібчика, а і для інших хлібних виробів, бо вона дуже-дуже пасує.
До речі, цей хліб підходить не тільки для звичайних традиційних сендвічів, а ще з ним дуже добре готувати якісь сендвічі на грилі або на пательні. У мене на каналі є чудовий рецепт канадського сніданку. Посилання залишу під відео, спробуйте, це дуже смачно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, тому що це дуже допомагає розвиватися українському YouTube. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!